Вантажі, які перевозяться за допомогою залізничного транспорту, доволі часто привертають увагу крадіїв. Зокрема, зловмисники посягають на вугілля, металобрухт та все, що перевозять у відкритих вагонах. Так, за 10 місяців поточного року на території, яку обслуговує воєнізована охрана на станції Красноармійськ, було скоєно крадіжок вантажу та матеріальних цінностей на загальну вартість майже у 100 тисяч гривень. За 10 місяців совместною оперативною групою було виявлено 77 чоловік, задержано, которые совершили разные виды хищения как грузов, так и материальных ценностей. Значит, они совершили 56 преступлений. Ну, по данным фактам милиции, соответственно, возбуждены уголовные дела и приняты, согласно закону, по ним принято решение. Частіше за все грабунком займаються групи громадян, які не мають постійного заробітку. А з вагону їм вдається за півгодини скинути вугілля та металобрухту на декілька сотень, а іноді і тисяч гривень. Самые криминальные станции – это, можно сказать, и Красноармейск. Очень много задержаний у нас. Станция Роя, станция Доброполя. Такие основные станции межевая. Нещодавно співробітникам воєнізованої охорони вдалося затримати трьох молодиків, які заради легкої здобичі прямо на станції Красноармейск зняли найважливішу запчастину – вагону. У нас ротировочный парк – это охраняемый объект, считается. Было выявлено три человека задержано, которые совершили хищение автоцепки с вагона на сумму более 13 тысяч гривен. По данному факту линейном отделе возбужденного дела по статье 185, часть 2. Окрім крадіжок, воєнізована охорона стежить за тим, щоб громадяни не клали на колії сторонні предмети, не розбивали стекла семафору, а також не переходили залізницю у невстановленому для цього місці. За останні порушення тільки цього року притягнути до адміністративної відповідальності 60 осіб. За свої дії вони заплатили штраф від 34 до 170 гривень.